Така жесть. Як це зробити, блін? Ага, ось так. Звук є, друзі. Я вибачаюсь, бо я тільки прибіг зі сховища і бачите, в яких умовах, коротше кажучи, ми починаємо. Скажіть мені, голос є, добре. Наскільки мені... Не чутно, не чутно, зрозумів. Зараз буде все чутно. Так, десь, мабуть. Ну, коротше, ми зі звуком зараз розберемось. Скажіть, як мене чутно, будь ласка. Так чутно чи не чутно? Ага, добре, добре. Добре. Так, зараз я тут зроблю фігню. Сюди перетягну, щоб я вас бачив краще. Привіт, привіт. Привіт спонсорам. В мене вже 3 спонсора, чуваки. Оце жесть. Так. Всім привіт, друзі. Всім привіт. Намагаюсь зараз, коротше кажучи, заспокоїтись та зрозуміти взагалі, що коїться. Бо я реально біг, в мене, типу, трансляція починається о 21:15. Трансляція самого Summer Game Fest ось вже через 10 хвилин. І я думаю, як мені це, коротше кажучи, це жесть. Я побіг у сховище, я бігав на вулиці, типу, займався спортом. Коротше кажучи, бігаю, закінчую бігати, лунає тривога, я бігу додому, приймаю душ і у сховище, коротше кажучи. Тут це тупо було хвилина в хвилину. І потім воно закінчується, я бігом сюди, коротше, і знов хвилина в хвилину я починаю стрім. Це просто щось неймовірне сьогодні. І воно ж гниль там ще летить. Летять ще літаки. Будуть всіх бомбіть. Так. Ну, начебто все. Начебто я все налагодив, так би мовити, більш-менш. Дякую за відео про Дюну, дякую за відгук, друже, дякую. Так, відео про батлеріанський джихад, це такий спойлер, буде відео про батлеріанський джихад, воно буде величезне, я не знаю, можливо година, можливо 1,5-2 години. Дуже великий об'єм, масив інформації треба, коротше, вкласти в якусь компактну форму, щоб всім ще сподобалось. Потім вже ще треба нагенерувати оцих картинок. Потім я ще додам до картинок невеличку анімацію, там, щоб вони трішечки, коротше, були живі. Тобто на це треба багато часу. Відео буде великим, реально, реально. Ось. Матеріал, який зараз я вже зробив, якщо вірити, типу, сайту, який підраховує кількість слів у хвилини, то там вже 45 хвилин чи щось таке. Коротше кажучи, це тільки, здається, десь, ну так, приблизно 35% я зробив з того, що планується. Тобто воно буде велике, реально. Ось. Ну, я ж ще буду редагувати, побачимо, щось я, може, виріжу, щось додам, там, коротше кажучи, такий процес йде. Тому чекайте, все буде. Я вже думав, а не зробити мені якесь більш коротке відео до того, як випускати оце велике відео, бо довго будете чекати і, типу, можливо, зробити відео про
скажімо, проментатів та іксіанців, бо у відео про батлеріанський джихад буде про ментатів та іксіанців. Типу, коротше, і воно буде коротшим, і не змусить вас так довго чекати. Тому я от ще про це думаю, що, можливо, я випущу відео ще перед великим відео. Всім привіт, слава Україні! Героям слава, друже! Героям слава! Всім привіт! Всіх вітаю! Хоч не помри за розробку? Так. Мені це в кайф, мені це подобається. Типу, особливо, коли ти бачиш позитивні відгуки, коли бачиш цю реакцію, коли воно відео просто кудись летить, і ти просто, ну це я не знаю, як це пояснити, це просто неймовірні відчуття. Так, Дюну треба прочитати всім, це правда. Дюна це топ-топів. Так, зараз я тут трішечки, можна так зменшити, в принципі, мені. Ну, от YouTube для стрімерів така лажа, чесно кажучи. Могли б зробити трішечки покраще все. Але що маємо, те маємо. Twitch там взагалі, коротше кажучи, на Твічі зараз дуже великий скандал. Так, зараз я в Телеграм відпишу, щоб люди бачили, що стрім йде. Так, і до речі, хто не знає, що таке Брудна Стіна. Так, і донатимо на Херсон. Я сьогодні вже задонатив, мабуть, 1003. Вчора теж, вночі, коротше. Я хотів сказати, що якщо хтось не знає, що таке Брудна Стіна, це не тільки YouTube канал. Це ще і новини про ігри, про кіно, про різні, про русню, коротше кажучи, все, що можна. Такий агрегатор новин, який я веду кожного дня, намагаюсь кожного дня вести, тому в описі є посилання, тому підписуйтесь на Телеграм. Скоріше за все, Телеграм стане нашою основною платформою, а зараз основна є така собі в Інстаграмі. У нас там 2150, здається, підписників. Саме новини. Ось, тому підписуйтесь, буду кожному з вас радий. Чи планується відео про ваху 40к? В твоєму виконанні залюбки подивлюся. Ну, коротше, я думав зробити про ваху, але, розумієте, цих відео вже ну настільки багато, я просто не знаю навіть звідки це, ну, що... Типу, я не знаю, наскільки це буде популярна штука. От. Просто цих каналів дуже багато і, типу... Ну, не знаю. Я планував, я навіть робив колись відео ще російською мовою про самий початок 40-ка, там, до всі древні, коротше кажучи, боги. Я ще думав про Warcraft зробити. Та багато чого можна, друзі, багато чого можна. Робиш круті відео про Дюну, але не хочеться спойлерів. Ну, друже, про батлеріанський джихад там 100% буде спойлери, але я зроблю розумну річ. Я зроблю відео з 2 частин. Тож, хто не хоче спойлерів, подивиться тільки першу половину відео. Ну, там навіть не половина, там зовсім трішечки. Бо сам Френк Герберт не так вже і багато писав про батлеріанський джихад в основних книгах. Ось. Це вже Брайан Герберт розширив всесвіт та почав, коротше кажучи, там таке несеться, що я навіть не знаю, як пояснити. Ось. А сам Френк Герберт там не дуже багато. Він описував сам цей процес джихаду. Тому там не так вже і багато. Якщо вам не хочеться спойлерів, то дивіться тільки першу половину. Але, знову ж таки, я не вважаю, типу, я вважаю, це 2 окремих таких масива інформації. Основні там 6 книжок Дюни, чи 7, скільки їх? Я вже не пам'ятаю. Це одне, це типу канон. А це вже якийсь другий канон для мене. Бо там зовсім все зовсім по-іншому. Прям зовсім по-іншому. Ось, тому не знаю.
Запоріжжя, вітаю, привіт. Та-та-та-та-та. Дилема. Що про Ваху, то хіба що про нову еру, що там взагалі зараз відбувається, цього не так багато. Ну от, якщо про нову еру, то ще можна подумати. Українською мовою не так багато контенту про Ваху. Якісного взагалі одиниць. Та ні, є канал, мені кидали ви на Ютубі канал якийсь український, там реально чуваки багато чого розповіли вже, тому навіть не знаю. Як вам Mass Effect? Планували колись робити відео по цьому всесвіту. А що, в Mass Effect є якісь, типу, таємниці, які... Я не знаю, він начебто відомий всесвіт. Чи по ньому теж там вже купа книжок і купа розширених якихось моментів. Я просто не цікавився, не знаю. Запоріжжя тут вітаю, це я вже казав. Начебто поки що все. Так, хвилина і починається вже сам стрім. Починається вже. Головне, що я встиг. І що ніяких балістичних ракет не летить, що ми, коротше кажучи, можемо провести стрім. Нова амнезія. Путін відчуває себе як головний герой. Ні, я ще не дивився. Амнезія взагалі, знаєте, я колись дуже любив хорори, але зараз щось мені дуже страшно в них грати. Я не знаю чому. Таке буває. Очікування від виставки. Не знаю, середні в мене очікування. Джеф Кіллі, він такий, знаєте, буде багато реклами, це я вам точно можу сказати. А от що там буде далі, не знаю. По Васі є один якісний український канал. Ну ось, мабуть, мені його і кидали. Ну, знову ж таки, якщо зробити атмосферу, якщо зробити щось цікаве по Васі, можливо, я і зроблю. Побачимо. Спочатку Дюна. Давайте з Дюною закінчимо. Ось, а тоді вже почнемо щось інше. Ну, я, коротше кажучи, так, я хочу Дюною змішувати, знову ж таки, з Fallout, можливо, взагалі з іграми Bethesda. Плюс я хотів би ще зробити одне відео про релігію. Плюс я хотів би зробити ще... Коротше, плани є. Звідки береш час грати всі ці ігри? Така робота в мене. Робота дозволяє мати багато вільного часу. Так вже і вийшло в мене. Пощастило мені. Вся ця презентація, то є реклама. Ні, я маю на увазі реклама, саме, типу, не ігор реклама, а прям там якихось мечні всякої. Очікуємо на The Game Awards. Ну, давай вже, починай. Mortal Kombat 1, Fortnite Wilds. Ну, хоч знаємо точно, що МК1 буде. Ну, він це казав ще в Твіттері, що буде Mortal Kombat, тому... Це вже така історія. Чекаємо на Джефа Кіллі. Які поради можеш сказати для вивчення англійської? О, друже. Потрібен репетитор, це точно. Причому шукай хорошого репетитора, не дешевого. Ось. І такого, з яким тобі буде комфортно. Плюс треба
дивитися фільми англійською з субтитрами, слухати музику, намагатися перекласти тексти музики. Воно, так знаєш, на автоматі буде в тебе запам'ятовуватись, це я тобі гарантую. Особливо фільми. Особливо фільми, які ти знаєш, типу, дуже добре. Діалоги знаєш дуже добре. Тобто, якийсь фільм там, який тобі дуже подобається. Тривога почалась? Де? Ну, тільки не треба мені оце от. Я бачу 5 бортів з Оленії. Якщо буде тривога, ну, я піду в укриття, вибачте, але що поробиш. Побачимо, друзі. Буде тривога? Побачимо. Презентація Xbox буде 11 числа. Starfield, точніше. В мене є нагадування про ці. 11-го, так, буде Xbox Showcase. І ще 11-го буде PC Gaming Show. Тобто, можливо, буде 2 стріми. Так, сленг, він допомагає. В якому сенсі? Сленг — це круто. Особливо, якщо ти хочеш, типу, розмовляти англійською з американцями, то це сленг, ну, 100% потрібен. Я розумію викладача і перекладача. Перекладачі — це зовсім інша професія. От. А якщо репетитор, то репетитор, який в темі, типу, він буде тобі давати і сленг, і все, що хочеш. В мене така здатність до мов різних. Я дуже легко запам'ятовую мови. Я колись намагався італійську вивчити, мене дуже швидко все запам'ятовувалося, а потім якось я закинув і щось не знаю. Вона теж не дуже складна. Ось, в мене була така бабуся у часи, коли я в школі ще вчився, і мене мати віддала їй. Вона колишня була вчителька англійської, і вона мене просто там... Я не знаю, як вона це зробила, але я знав всі екзамени. Типу, я знав все ще за півроку до самих екзаменів. Тобто ми дуже круто з нею так сконектились. Ось, і було прикольно, що коли вона мені... Коли я помилявся в написанні слова якогось, до неї приходив, вона померла вже, на жаль. І вона змушувала мене слово дві сторінки, ось так, типу, кожній лінії. І ти, коли закінчуєш його писати, тебе вже механічно, типу, рука запам'ятовує, як його писати, і ти не можеш написати його неправильно. І вона така каже, типу, ну, нащо ти свій час витрачаєш марно? Ну, нащо ти це робиш? Воно тобі подобається оце сидіти писати. Вивчи просто і все. І воно якось, знаєте, мотивувало. Ну і так, живе спілкування — це факт. Але для живого спілкування потрібна база якась. Ти ж не будеш просто, не знаючи мову, намагатися спілкуватися англійською з носіями. Тому потрібна база. Мені коли репетитор дала поширені скорочення, ідіоми і сленг, і ніби новий світ в англійській відкрив. То було круто. Так, ну, типу, сленг — це дуже круто. Він спрощує багато речей. Здавалося б, воно, типу, більше слів треба вивчити, але воно спрощує, коли ти розмовляєш. Сленг — це дуже круто.
Чому перекладачі кажуть, що сленг це погано? Бо вони перекладачі, в них професія така, вони ненавидять сленг, мені здається. Бо його ніде нема, він постійно оновлюється, він постійно, коротше, розвивається. Сленг – це дуже така динамічна штука. Ну, воно почнеться чи що, чи як? Чи воно аж в 10 почнеться? Я так і не зрозумів. Казали, що в 21:30. Ось воно 21:30. Майнкрафт, Террарія, англійською, перекладач, Google. Ну, не знаю, мені здається, це не спрацює. Вітаю, пупок слона. Шкільної програми для бази хватило, а нехватка словникового запасу тільки стимулювала і мотивувала вчити що ще й дивитися відео. Насамперед, що таке англійська мова? Англійська мова – це глаголи, чи як вони українською мовою? В мене проблема з цим, з українською мовою, я не знаю, там, дієслово. Дієслово – це, так? Ось. Це дієслова, коротше кажучи. Якщо ти вивчив дієслова, то все, ти знаєш мову, по суті. А потім вже ти її наповнюєш словами. Так, дякую. Привіт, Макс, привіт всім, друзі. Ось якраз така ситуація, що в мене немає здатності до вивчення мов. Але я щоденно живе спілкування, щодня роблю вправо англійською, все одно повільно розвиток. У мене був друг, навіть два друга, які просто, ну не можуть вони вивчити мову. Типу, ну от не дається їм і все. Що ти, типу, почалась, так це вона йде. Що значить онови? Вона йде вже. Це вона і є. Привіт. Вітання. В англійській ще є час, ну, є, а вже ж і не один. Коли ти вчиш дієслова, вони ж якраз про час. Кожне дієслово, воно розписується за часами, типу. В цьому ж фішка мови. До речі, італійська мова така сама. І, здається, німецька теж. Дуже схожі між собою. В плані того, що вивчення. Перекладач має вільно володіти сленгом. Не факт. Дивлячись, яка професія, де вона працює. Якщо це якась політика, то ні. Який там сленг? Політичний сленг, так, але не якийсь там розмовний вуличний сленг. Ми ж, здається, про вуличний сленг кажемо. Але так, в залежності від того, де ти працюєш, де ти перекладач, ти маєш знати сленг, маєш знати, типу, термінологію і так далі. Судячи з того, що... Дайте я себе трішечки зменшу, мабуть. Можемо взагалі поки що ось так розмовляти з вами. Я так і зрозумів, що, ну, дивлячись на те, що написано на екрані, скоріш за все, воно почнеться через 20 хвилин. Із командою. Так.
А чому не показується, типу... Ага, зрозумів. Зрозумів. Тут показується, тут не показується. Ну, добре. Я працював на кухні в готелі, був шеф португалець. Це просто мемна персона була. Казав, що не любить як італійців, так і іспанців. Карахо. Я працюю... Я займаюся ретачингом фотографій, монтажем відео для американських селебритіз, для блогерів, для, коротше кажучи, багато для кого. Ось десь тиждень тому ретачив фотки Ріка Роса, наприклад. Якщо зайдете на його профіль в Інстаграмі та побачите, там було в нього шоу в Лас-Вегасі, в клубі. Ось ці фотки, це я робив. Ну і також я монтую відео, коротше кажучи, різні штуки роблю, дизайн і так далі. Багато чого. І саме тому в мене багато вільного часу, бо мені прилітає якесь замовлення, я його зробив, там, бо я дуже швидко працюю, я його зробив, відправив і все. А те, що ще є часовий оцей, типу, розрив великий, так випадає, що в мене є вільний час. Сленг потрібен при спілкуванні, можна опинитися в незручній ситуації. Це точно. Особливо, якщо ми про вулицю кажемо. І знову ж таки, сленг — це така штука дуже величезна, типу, дивлячись, в якому, наприклад, штаті ти живеш. Або в якій провінції Англії. Різні сленг, різні слова, там кожний регіон має свій сленг. Це така штука дуже складна. Але якщо, типу, опанувати сленг, це просто майстер будеш. Саме тому дуже важко дивитися фільми Гая Річі в оригіналі, бо там все сленг. Типу, ти взагалі нічого не розумієш, що вони кажуть. Ці прищі ще повилазили, блін. Звідкись. Якась алергія. В мене ото після того, як я у лікарні лежав, ледь не помер двічі півроку тому. Оце після того, коротше, в мене якісь алергічні приколи. І досі я лікуюсь від цього. Ні, діалект то діалект. А у цьому діалекті ще є сленг. Тому так. Ну, Гай Річі не знаю. Я, до речі, скачав зараз фільми його, бо я бойкотую Гая Річі, бо він і досі... Ага, 15 хвилин у нас. Ну так, о 10. Я до того, що показали, коротше, скільки ще до стріму. 15 хвилин. Що я казав? Ще бойкотую Гая Річі. Так, типу, чувак і досі показує свої фільми на болотах, в нього якийсь контракт з кінопоїском їхнім оцим. І, типу, я вирішив, що ні, я в кінотеатри на нього ходити більше не буду, взагалі, мабуть, ніколи. І буду тільки безкоштовно дивитися, скажімо так. Це погано, до речі. Взагалі дуже, я ж кажу, в мене від ось цієї несправедливості скоро кукуха поїде. Типу, жодна країна не надіслала нам жодного рятувальника. Це що таке? Це як? Ми надсилаємо, типу, в Туреччину, всюди, в Австралію. Пам'ятаєте, як ми на коал донатили всією країною? Як дурні.
Я ж кажу, все. Більше ніколи ні на що не буду донатити ніяким країнам. Пішли у дупу всі. Допомогу дали? Яку? Хто? Чи надіслали вони хоча б одного рятівника, який допоміг би нам, типу, у цій трагедії? Так. Угу. Та з командою. Вітаю. Басіль Яворський. Вітаю, друже. У спільноті. А ще Тетяна Коломієць. Я так зрозумів, що я не прочитав попередню підписку. Дякую, вітаю. США компенсують збитки громадянам. Ну, це вже щось. Ну, про США я навіть не сумнівався, але Туреччина. Ми ж надсилали скільки рятівників під час війни, типу, ми надсилаємо рятівників у Туреччину під час їхнього землетрусу. What the hell? Гіперіон, треба його, по-перше, прочитати весь, і тоді вже робити, бо я не пам'ятаю вже нічого, чесно кажучи. Дуже хочу, я пам'ятаю, що мені дуже сподобалось. От треба його перечитати і потім зробити. Бо, робити щось, коли ти не знаєш зсередини, хоча б трішки, це дуже важко. Тому так, плани такі є. Але я ж кажу, спочатку Дюна. Дюна, там просто ще купа інфи по Дюні, і ви ж бачите, як вона... Люди просто чекають на те, що щось буде по Дюні, бо скоро другий фільм, типу, їм хочеться, знаєте, поглинути якомога більше матеріалу з цього. Так, я розумію, що складність, типу, окупації і так далі, але ж, частина в окупації, частина не в окупації. Чи чекаєш DLC до Кіберпанку, як думаєш, наскільки воно буде масштабне? Воно буде величезне. З того, що я знаю, воно буде величезне, друзі. Це як кров та вино для Відьмака, але втричі більше, типу. Величезне буде доповнення. Чекаю дуже. І я думаю, що воно вже не буде мати в собі купу багів, бо, ви ж розумієте. І, скоріш за все, воно матиме українську мову. Тому дуже чекаю. Так, саме страшне, що там, де окупована частина, там же взагалі наплювало на всіх, типу, і все. Ще й обстрілюють. У мене зараз друг поїхав сьогодні, от скільки зараз. Так, він вже... коротше, бачили це фото, коли на лодці пливуть люди, і там вибух, коротше, у воді. І ось мій друг у цій лодці сидить. І він мені пише, типу, це було... І він, коротше, каже, що до цього він не був так близько ще до бойових дій. Ось. Це просто... ні, вибачте, він не у лодці. В лодці була дівчина та ще один там хлопець, журналіст. Рятівник чи журналіст, не пам'ятаю. А він стояв біля... Коротше, знімав це на мосту поряд. Ось. І це, каже, на мосту так дуже поряд, каже, було. Такого ще я не відчував ніколи в житті. Але він такий хі-хі, ха-ха, типу. Його це заводить, знаєте. Є такі люди, які хочуть в битву, хочуть бути там постійно. Текст чи і на дубляж можна чекати? Ти про Кіберпанк, скоріш за все, текст. І я не знаю, як вони зроблять, розумієш? Якщо випустити велике DLC до основної гри, а основну гру не перекласти українською мовою, це буде дуже дивно. Тому, скоріш за все, можливо, вони і працюють і над
українською мовою в основній грі. Так, ось ти задаєш питання, і я кажу, що, скоріш за все, вони над цим працюють. Бо вони так натякали, потім вже майже прямо сказали, що, типу, буде, але побачимо. Чекаємо. Всесвіт Battletech. Так, він же дуже старий, цей Всесвіт. Але я про нього нічого не знаю. Так, а хто допомогу надав? Я такого не бачив. Я бачив, що, типу, десь там у якихось там радбезах ООН кажуть, що ми засуджуємо, і всі ці країни засуджують, і ніхто не допомагає. Типу, ми засуджуємо, але слова — це не дії. Дій ніяких нема. Ось це мене дуже, дуже харить оце, знаєте, мені від цього дуже погано. Мультивсесвіти Марвел. О, блін. В мене була така ідея колись робити такі огляди коміксів. Але взагалі в мене така, знаєте, багато років вже в голові така ідея, що, типу, хочеться придбати всі комікси, які взагалі є. Marvel та DC. Колекціонувати їх саме. І це ж, типу, неможливо зібрати всі. Це, типу, купа грошей треба. Але я мав на увазі, типу, купити комікс, зробити якийсь огляд на кожен випуск, типу. А потім зрозумів, скільки їх, і такий думав, блін, та ні, щось мені це дуже... Це ще їх треба знайти десь. Ну, де знайти, наприклад, перший випуск Людини-павука? Він продається взагалі? Де він? Це ж треба якось його шукати, замовляти, типу. Коли він там вийшов? 100 років тому. Ізраїль, Німеччина, Франція відправили просто допомогу, не людей, я так розумію. Який новий мульт? Про мультивсесвіт ти маєш на увазі? А він вже вийшов? Друга частина вийшла вже? Вона ж тільки ось має вийти. Перше я дивився. Я маю, типу, справу з дизайном, графікою і так далі, з анімаціями іноді, з 3D. І, типу, я коли дивився цей перший мульт, я просто не міг зрозуміти, як вони це зробили. Я не міг зрозуміти, типу. Потім вже почали викладати оці рішення, які вони застосовували, і я просто, в мене вибух мозку був. Як це круто. 2 червня вийшла. Ага, ну я ще не дивився. Якось я так пропустив. Чому? Я так чекав на неї, типу, і пропустив. Дуже дивно. Ну, бо в мене праці зараз багато. Треба багато чого робити. Я і новини навіть сьогодні нічого не постив, бо я просто не встигаю. Дуже багато фігні всякої. Так, 4 хвилини 30 секунд, і ми почнемо вже дивитися нарешті. Наче, типу, 5 хвилин тому почав стрімити, а вже 40 хвилин стрім іде. Це жесть. Як це взагалі? Як це прокоментувати? Там кажуть, що я бачив новини, що у цьому Людині-павуку новому що знайшли там у дівчини, що вона, типу, транс, на стіні там якийсь постер. Оце я бачив. Що начебто дівчина у цьому мульту це транс. Типу, що люди там почали, як завжди, оце розносити, знаєте.
Це я бачив, але я думав, що це, типу, просто якийсь трейлер вийшов, і просто на стіні хтось побачив, і почали, типу, розносити, що у цьому мультику є транси і так далі, і так далі. Трансгендери. Я не знаю, як правильно, щоб не образити. Трансгендери, мабуть. Щоб не ображати людей. Дякую, дякую. Блін, а як зробити чат, щоб ви теж бачили? Це не те. Це не той чат. Чи той? А ну, зараз зачекайте. Чат-бокс. Окей. О, тепер ви побачите себе тут. Трішечки. То я так відповідаю, а ніхто не розуміє, на що я відповідаю. Небінарні особистості. Так, типу, треба. Окей. Ні, ви зачекайте. Небінарні це інше. Трансгендери це трансгендери, типу. Я взимку купив комікс «Нові месники. Все помирає», де зі 150-170 гривень виявилося, що це перший том серії «Все помирає», але не перший нових месників. Хоча жалко, що не читав минулих, але воно як нова історія. Коротше, я вам зараз покажу, що в мене є і чого я ще не читав. У нас ще 2 хвилини. Так, це... Ось це і ось це. Коротше, в мене купа є коміксів, які я ще не читав. Дивіться, є отакий Дедпул. Темне вторгнення. Це перше. Місячний лицар із мертвих. Шибай голова. Ось такий. Бачите, навіть ще у цій, у плівці. Не розпакований. Династія М якась. Люди Ікс. Росомаха. Все у плівці ще. Місто гріхів. Але оце я придбав, типу, бо мені подобається дуже стиль. Бо Френк Міллер це просто неймовірний митець. Ну і друга частина теж. Місто гріхів. І оце я взагалі не знаю, що таке. Круто зварений. Така ось величезна штука. Схожа на Дюну по формату. Про якихось зомбаків, дивіться. Бачите, наскільки детально воно промальовано. Це мені сподобалося, тому я його придбав. Ось так. Оце все треба якось прочитати. Так, треба переходити вже, мабуть, на стрім. Бо все, зараз вже почнеться. Яка тема для каналу взагалі? Чи що? Привіт, а яка тема каналу взагалі? Ігри, кіно, книжки. Все, що можна. Бету тестував, так. Вам чутно? Джефа Кілі. Чи воно мені і не треба вам? Hello, hello. Не чутно. We are live here in Los Angeles at YouTube Theater, and it feels so good to be in person with a live fan audience for the first time ever. Welcome, everybody. Щоб просто був баланс, типу. Давайте так. Так нормально? Щоб і мене було чутно гучніше, ніж його. Добре.
Бачите, я ж казав, що буде крос-платформа. Що тут буде і ПК, і все, що тільки можна. Такий борщ з усього. Субтитри є. In just a few minutes, we'll see the first extended gameplay of Mortal Kombat 1. Mortal Kombat 1. Буду так, 11-го буду стрімити. Там 2 стріми буде. Або один великий. Alan Wake 2 буде. And yes, we do have a very special grand finale that you're not going to want to miss. О, ну добре, добре. Заінтригував. Right to the games and gameplay. The first reveal is something you're not expecting, which makes it that much more exciting. Here we go. О, нарешті вони... А, це не він. Це не він, це якийсь платформер. Це платформер. Я думав, це піски часу. Оновлені. Знову у нас всі раси. Як завжди. Все чудово. 2023. Мені не подобається, коли у трейлері вмикають реп. Ну він не катить сюди. Сюди прокатила якась, знаєте, така арабська музика, типу, так? Розумієте про що? Якийсь арабський реп, можливо. Ну що це? Ну реп сюди не катить, вам не здається? Сталкер буде. Буде Сталкер. Та буде багато чого на Xbox презентації. Вони мають її зробити нормальною цього разу. Мені так шкода Філа Спенсера, чесно кажучи. З одного боку. З іншого боку, він мільярдер, тому чому його має бути... Ну, не знаю, вам подобається те, що ви бачите? З одного боку, типу, не вистачає дуже Принца Персії, а з іншого боку, якось це дивно. 2024 в січні. Ну, окей. Хоч щось, типу. Голосніше, коли трейлер... Що, себе чи трейлер? Я не буду туди-сюди гучність змінювати, друзі, вибачте. Це геморройно. Та він та вивів ігровий підрозділ, але якось, типу, бачите, не працює. Його типу, постійно зраджують розробники, ось в чому проблема. І я думаю, що це його провина в тому, що вони його зраджують. Він їх, можливо, квапить. Хоча він така людина, здається, що він не те, що йому треба когось квапити. Він такий, типу, та робіть там щось, що хочете, типу, але робіть вчасно, будь ласка. Ну, Redfall, ви бачили, що з нього вийшло? Мені спочатку він дуже сподобався, потім я почав грати, і така шляпа. Окей, зараз нам покажуть МК-1. Роблю гучніше, друзі. Прям дуже гучно зробив. На 0. Більше не можу. I have had enough of you. Then go before I put you down. Fight. Графічно прикольно виглядає. Fighting noises. You have proven worthy of joining us. Це ж тепер Лю Кенг Бог. Я так розумію. What do you want? Sento. It's my family blade. Sento's mine, and I won't give it up without a fight. Коджима, правильно.
Не плутайте. Кодзіма це російська... Як це? Русизм. Правильно, Коджима. Коджима! Ну це я розумію. На. Enough. Це ж Рейден так казав. Lord Liu Kang, protector of Earthrealm, god of fire. Я зрозумів, чому вам тихо, бо в мене ось тут тихо. You have skills, Raiden, but you're inexperienced. Whatever experience I lack, I make up for in heart. Ні, ну виглядає він прикольно. Погодьтесь, що виглядає він просто, ну, типу... Декілька планів, типу, як завжди, все прикольно. Мені подобається. If your disease becomes known, you will be banished. I only want what's best for you. Or do you secretly covet my throne? А вони обидві мають ці зуби? Чи тільки Кітана? Я дуже далекий від всесвіту Mortal Kombat, чесно кажучи. Камео не помітив. Я дивився в чат. Мені, мабуть, варто чат взагалі сюди кудись прийти. Щоб я вас бачив. Ні, я не думаю, що їй потрібен 4090. Я думаю, що вона буде дуже добре оптимізована. Мені подобається скін Кейно, як з першої самої частини. Взагалі скіни, здається, з першої частини. Багато дуже. Як Sub-Zero, наприклад, теж такий скін був в перших частинах. Скорпіон ні. А що там за помічний боєць був? I mean, that was pretty good, right, guys? У Джефа Кілі щось з ногами, вам не Sure you здається? have many questions Якось воно about what дивно we так just у saw, нього. and to tell you more, I am so honored to welcome to Summer Game Fest one of our industry's greatest creators, a man who has been loyal to the same franchise and fan base for more than 3 decades. Please join me in welcoming to Summer Game Fest the creator of Mortal Kombat, Ed Boon! Ну це легенда. Людина-легенда. Він, до речі, дуже круто тизерив гру у Твіттері. Дуже сподобалась піар-компанія. They love you. All right. Well, Ed, first of all, thank you for that incredible world premiere. We got to see all of the gameplay of MK1, and everyone just wants to know more about this because, first of all, this is in it's MK1, right? It went from 11 to 1. So tell us about this. Is it a new timeline? Yeah. I don't know how many people have seen the ending of Mortal Kombat 11. Liu Kang basically was kind of graduated into like, you know, a fire god, right? And he created a brand new universe. And this universe, this is why we're calling it Mortal Kombat 1, because this is the beginning of a new timeline. A number of these characters you've seen before, but they're told in a completely different story. And so Sub-Zero and Scorpion are brothers now. There's all these things that were rivalries before are now allies, and so mixing the whole thing up. So we're just kind of rebooting, and that's what the 1 is for. Скорпіон та Sub-Zero тепер We saw there was, you know, in-game gameplay. The cinematics look incredible. Це ламає I know моє the team has been working дитинство. for 4 years on this, but the thing we got to talk about are these cameos because we saw some pretty amazing stuff there. Now, so tell us, how does that work? You obviously have your sort of your main, you know, character that you'll pick, and then I know you also have a separate kind of cameo menu, so you pick sort of a pair when you start the game? Yeah, normally in a fighting game you'll see a
a roster, basically, you know, where you select your character. After you do that, there's a second roster of characters, which are a whole new, completely different fighters that are the cameo fighters. And these fighters actually, they will join the fight. От я, наприклад, перше бачу Кенші якийсь. Хто такий Кенші? Джекс – це мій бро. Соню пам'ятаю, Кену пам'ятаю. That's where the player's kind of imagination comes in, and they can actually customize it for what they like seeing, you know, the best team-ups. Well, so how does that work? So you're in gameplay, you have your main, you have your cameo. How do you summon them? Is it time-based? Взагалі старпер. Мені подобається оцей основний, exactly. And you're basically summoning them. It's just one button push is basically summoning, but they have a variety. So you can go набір героїв, коротше push the кажучи. button with towards and it'll do a Я за different move. класику. Push it with down, it'll do a different move. Оці Кенші, And so це the якісь, combination. Oh, I see. So you can bring them in a combo almost. Exactly. And you see there's like a meter up on top, which is basic. That'll limit it, so you can't obviously fire them. Так, а в чому камео? Це типу просто так зветься камео? You can call them pretty much whenever you want. Поява іншого гравця, типу іншого бійця, це камео зветься у Mortal Kombat. Я думав, камео якийсь там, я не знаю, кіноактор з'явився, чи якийсь там персонаж якогось фільму, чи щось таке. Типу чужий, чи хтось. Це було б камео. Is it a different set of characters that'll be in the cameos? Are there some repeats from the main roster? How will that work? Yeah. Some of the characters are going to be available as Класика це cameos за as Стіну. well Зрозуміло, я as ж the не main проти roster нових fighters. You can героїв. play Sub-Zero with Sub-Zero. Я розумію, що треба розвивати. You can same thing with Scorpion, but a lot of our cameo fighters are kind of like nods back to our first game. So you'll notice Sonya and Kano and Jax are in their kind of older costumes. And so there's a lot of that now. We have a lot of like really surprised ones. I think you guys saw Goro. Yes, Goro popped in there. Yeah. So there's a lot of like kind of really digging into the old Mortal Kombat games. Це дивно, в мене, здається, є майже всі частини Mortal Kombat, але я в них не граю. Наші їх купую, не розумію. You know, kind of nod to the old games. Well, speaking of nodding to the old games, let's talk. You confirmed, I think, or it's at least known that Я, Jean-Claude мабуть, Van думаю, Damme що до is мене actually колись going to хтось be прийде, in та this щоб game було в що as Johnny пограти. Cage, right? Is that true? Yes. That was, people don't know the story. I mean, Bloodsport was such an inspiration for Mortal Kombat, so he finally is now part of it? It's a huge first full circle moment. You know, the first Mortal Kombat game, we originally wanted to be Van Damme, the video game, and that never really worked out. So I can't tell you how many times over the last 30 years we've tried to get him. You know, we were this close, like 4 or 5 times. And so finally we got him, and he's doing the voices, too. Wow. So you're going to hear Jean-Claude, his voice doing Johnny Cage lines and stuff like that. We're really excited about it. Wow. Well, I know the team has been working so hard in Chicago to build this through COVID, and it's coming out in September, so we don't have to wait long, right? That's right. This has been a very difficult secret to keep over the last 4 years. Street Fighter 6, ну він злетів. We could not be more excited in terms of getting players' hands on it. And, you know, throughout the summer, we're going to be showing a lot more content, a lot more characters, a lot more cameo characters, you know, so there's a lot of reveals that are coming up. Amazing. Well, Ed, thank you so much for giving us the first look at MK1. As you said, this weekend people will be playing it, press and media, so we'll be seeing lots more coverage, lots more characters to reveal on the main roster and cameos. Ed Boon, thank you so much. First look at Mortal Kombat. Awesome. Thanks so much. Головне, щоб це гралося нормально, то не було цих, як завжди, у мережевих боях, типу, затримок. Another big and anticipated ARPG is Path of Exile 2 from Grind and Gear Games, who have faithfully been updating and patching the original PoE since its release in 2013. We haven't seen anything on the sequel in over 2 years. Ну що, побачимо, Diablo 4 ж вийшов, треба і GGG щось показати нам. Мені здається, ну, ви ж бачили новини, що Diablo 4 це Коротше, у гри найбільше продажів за всю історію, типу, Diablo. Ну, не знаю, виглядає гірше, ніж Diablo. Але тут механіка. Тут про механіку. Поет це механіка. Виглядає прикольно.
Але чи оновлять вони тоді першу? Я не розумію, як це буде виглядати. Типу, ти граєш у першу частину, потім з такою графікою, як була. Потім бем! Починається друга частина з такою графікою, чи як це? Так, і боє безкоштовно. Безкоштовно. Не забуваємо це. Хоча ні, здається, вона буде... Вона не буде безкоштовною. Looks amazing, and there's more coming in July. Last week marked the release of Street Fighter 6, a game we featured last year at Summer Game Fest. Well, the team at Capcom has an important update. Я думав, буде більше геймплею. Що це таке? 10 секунд. Маячня якась. Так, це що таке? Ага. Я зрісся з кораблем. Слава Камбаров. Із команд. Вітаю, друже. I am the Advanced Artificial Intelligence, Leviathan. Welcome to Bikitoa Island. Знов реп шикарно. Ні, ну я... Типу... З Exoprimal'ом зробили колабу. Ну не знаю, я взагалі не грав по Exoprimal. I'm guessing Ryu from Street Fighter facing off Сідниць не against a буде. dinosaur Будуть probably тільки wasn't on брутальні your bingo чоловіки. card for today's show. That Street Fighter Cross Exoprimal collab will launch in the fall with the game coming out on July 14th. Восени, каже, буде. But guess what, guys? That may actually not be the craziest collaboration on the show today. Check this out. Що ще за колаборація? There's nothing more powerful than imagination. It can shape Alan the Wake? fabric of reality, transforming everything you may think you know. А, це цей Ніколас Кейдж, якого запхали в цей в Dead by Daylight. Ага. Я завжди радію новинам про Ніколаса Кейджа. Цей чувак якось крутиться у Голлівуді просто, я не знаю. Покажіть. This man's bold creative choices have earned him an Academy Award and a few memes on the internet across more than 4 decades of incredible films. Please join me in welcoming to Summer Game Fest, Nicolas Cage! Ого. Блін, я ж кажу, цей чувак, він просто, я не знаю, він просто крутий. Мені подобається, як він живе життя. Граю в якомусь лайні, потім граю в чудовому фільмі, потім з'являється у грі. Скоро книжку напише якусь. Finally, I mean, I gotta say, this is such a crazy, unexpected collaboration. I gotta understand, how did this come about? I mean, some people be like, oh, maybe he'll show up in Fortnite, maybe he'll be in a Hideo Kojima game, but Dead by Daylight, I mean, how does this happen? Well, it's a museum of horror, right? Yes. And when I make movies, one of my favorite genres is horror. And in this, and in that genre, there's a character, a murderous ghost named Sadako, who I think is amazing. And she made an appearance in this game, so that was good enough for me. Okay. That's what, yeah, I mean, that's what's fun is you're playing one of the survivors in this game, and it's cool that, you know, it really is this museum of horror, Michael Myers, you said all these different characters all coming together. And you play yourself, or who do you play? So I play this heightened, exaggerated version of a film actor named Nick Cage. And he's going to a location thinking he's making a movie, and instead he wakes up in the fog. And in the fog, he's surrounded by crows and serial killers, and it's rather amusing. And there's something about it that I think, as a survivor, is like a bonding experience. It's a bit like hide and go seek. You have your 3 other teammates who are survivors with you, and it's teamwork. You're working together to pull through, and I like that. And so that was a large reason for wanting to do it as well, that feeling of bonding with your friends.
And you're fully in for this? I know we heard your voice in there, so you recorded lines for it and everything? See, I want you to know when you're І він один з небагатьох акторів, які нормально поводяться на сцені, на ігровому шоу. Ви не помічали, що коли актори якось виходять, вони якось себе дуже дивно поводять? Вони, типу, ніколи не почувають себе у комфортних умовах. Типу, вони якось такі дивні. А це, бачите, він нормально себе, типу, все круто. Fully method, Nick Cage. I love it. I mean, this is so fun. This game, as you said, is such an awesome kind of, collaboration with so many different characters. For you, I mean, how did you find out about Dead by Daylight? Do you know much about the video game Somebody world? very important in my family is a Dead by тригерить. Daylight enthusiast, and that really put the hook in. Ha, pun intended. See, Dead by Daylight to me was an opportunity to branch out. I've never been invited into this space before. Yeah. I'm always looking for new adventures. So this to me was like, wow, I can make a whole new audience, meet a whole new audience, and branch out and go on this Dead by Daylight adventure. I didn't say it took me nothing but a split second to say yes. And speaking about split seconds, what I noticed, sinuses, allergies. What I noticed was that every move you make when you're doing this, when you're in the gaming space, it's timed down to the split second. It's a very immersive experience when you're acting out in this space, because every move, every grunt, every sigh you make has to be timed perfectly with the gamer's moves. So that was something that I learned from this, and I'm always looking to learn something. Тому що кіно, а не театр, але, блін, ти ж актор, типу, можеш просто вести себе як людина, а не... Таке враження, що вони чогось бояться аудиторії чи щось таке. Now, for all of you who want to play Nick Cage in Dead by Daylight, the chapter officially comes out on July 25th on PC and console, but PC players can try it earlier by downloading the player test build on July 5th. And here's an exclusive first look at Nicolas Cage in Dead by Daylight. Це дуже смішно, не знаю. Я думав, він буде якийсь маньяк, типу. Якби він був маньяком, було б круто. І як зараз пропампиться Day by Daylight за рахунок його. Всі захочуть стрімити його. Нормально, нормально. Мені подобаються такі приколи в ігровій індустрії, мають траплятися частіше, мені здається. But back in 2019, The Witcher on Netflix, inspired by the Witcher book series, showed the potential of well-done adaptations. And later this month, Season 3, Volume 1 arrives, and now it's time for the world premiere of the trailer, introduced by Henry Cavill and the cast. Hello, Witcher fans. We are all gathered here today to share something with you. Be sure to tune into The Witcher Season 3. Volume 1 Volume 1 debuts on June 29th, only on Netflix. Get ready to watch the world premiere of our brand new trailer for Season 3 of The Witcher. Thanks for tuning in to the Summer Games Fest and enjoy. В третьому сезоні, здається, він стане геєм. Я таке бачив. Все, це останній сезон з Кевілом. Потім ніхто не буде дивитися Відьмака. Вангую. Neutrality has consequences too. Фрея постарішав. Та я про Цірі кажу. Краще б закрили після першого, краще б не випускали навіть першого. Everything that's happening. It's all connected. And she's at the center of it. If war is coming, there is no hiding her from it. You sure about this? Так, HBO, мабуть, краще зняли. Але не факт. Хоча мені
HBO подобається за їхню похмурість, що вони не страдають фігнею. Знімають дійсно серйозні речі якісь. А Netflix це така якась дивна платформа. Хоча інколи на Netflix з'являються просто алмази, які варто дивитися. Ні, Гри престолів не було. Режисер мають своє бачення, кожен режисер. We're witches. Is that so? Я, до речі, закрив всі знаки питання на скелі. Десь тижня-два тому. Пройшов сюжет Відьмака. Цири в мене стала відьмачкою. А коли я на плойці проходив перший раз Відьмака, вона в мене залишилася з Геральтом. Там був якийсь пир, якесь свято в кінці, я так і не зрозумів, що це було. А це що таке? Схоже на Assassin's Creed якийсь. А, це ось ця Witch Hunt від розробників Painkiller, здається. Це має бути цікаво, до речі, вони прикольні штани роблять. Ну і схоже на Painkiller, як бачите. Шолом. Зараз вдягне шолом. Бачили новий шолом від Депо? Ну як вам? За $3,500. Та дорого, але чи воно того варте взагалі? Зараз от Oculus 3 вийде. Дешевший, типу, в 5 разів. Навіть більше, ніж 5. $500 коштує. Я думаю, Apple випустили, типу, цей шолом, вони програють з цим. Ну, мені так здається, дуже дорого. Ну, типу, дуже дорого. Це може там якийсь чисто на американську аудиторію розраховано. І все. Ну, скільки вони хочуть продати тих девайсів. Ну, це дуже дивна тема. А ось мета прикольно, вони вирішили піти, бачите, дешевшим шляхом і, типу, найбільше цих окулярів. Якраз такі Oculus'ів у всіх. Бо вони дешеві і все нормально грається. У мене другий Oculus лежить. Все нормально, там все чудово грається. І виглядає. Авто для ЗСУ, ну так. Як мінімум. Можна не авто, можна там на Херсон закинути, типу, людям. У людей тупо немає домівки більше. Корпоративний сектор, ну, для айтішників, типу, можливо, так, великі екрани, ти сидиш, типу, тут в тебе код, тут в тебе ще коди, ти, типу, в тебе немає обмеження монітору. Це так, це я розумію. У мене деякі айтішники казали, що куплять собі саме тому цей шолом. Він дуже легкий, як мені казали.
Але мені здається, наскільки б він не був легкий, навіть просто окуляри носити, це типу важко. All right, we have much more Summer Game Fest to come, including a first look at the gameplay of Alan Wake 2, the world premiere of the new season of Fortnite, Зараз би ще українською Call of його Duty показали, Season було 4, взагалі and топ. maybe a few more surprises for you. As we go through today's reveals, use the hashtag gaming on TikTok to react to the news. And we want to welcome everyone co-streaming the show live on TikTok, Twitch, YouTube, and other platforms. For those of you on Twitch, we also have a special Warframe Twitch drop, a free Steinax Warframe for watching more than 30 minutes of the show. Now, speaking of surprises, another legendary gaming hero is set to return later this year in a brand new game built from the ground up in a style that I think is going to get this fan base and longtime fans of video games very excited. Here's another Summer Game Fest global game announcement. New thrills with a classic feel. Нарешті, блін. Я вже думав, коли до них дійде оновити Соніка, типу, платформер саме. Ніякого 3D, там, у цього відкритого світу, все таке. Зробіть платформер Соніка просто з оновленою графікою. І ось воно. Не пройшло і 20 років. Це, здається, взагалі ремейк, так? Це не нова гра. Але це прикольно, мені це подобається, я буду грати. Старі спогади розблоковано. А в Штатах його заблокують, скоріш за все, взагалі всюди. Вони ще заблокують Huawei. Вони вже не купують камери спостереження китайські. Бо Китай шпигуни, вони постійно за всім спостерігають, типу, це не жарти якісь там, не теорія змови і так далі, це реальність. Реальність життя. Американці не тупі, скажімо так. Цікаво, скільки цієї восени вийде ігор. Бо восени ж починається сезон. Треба подивитися, що там восени буде. We don't just have a new peak for current players, but also for those awaiting the game's release on PlayStation. Take a look. О. I wish this universe had a few more things to do. Починається. Don't you get bored running across the map every day? Згадали Китай? Ось вам Китай. Team Trailblaze back from duty. Mission 1 accomplished. Where's our next stop? I can't wait. Я не знаю, я не можу в таке грати, бо мене не вистачає. Дуже багато якихось ресурсів. Треба донатити, купувати якихось. Це наче історія, це. Взагалі мене дивує, як люди купують цифрові теми. Юлія Блейк. Цифрові, збирають цифровий контент. Це як NFT. Never mind. I miscalculated. Ви сплачуєте гроші за пікселі. Can you let me have some fun this time? Що більше корпорацій переносить звідти виробництво, ну це неможливо. Особливо для Сполучених Штатів, мені здається, що ніхто у Штатах не захоче працювати за ті гроші, за які працюють у Китаї. Тоді буде дуже великі ціни на продукцію. Там все крадуть з LoL. Хоча LoL це теж китайська тема. Це ж Tencent.
А це не... А, це цей. Піноккіо. Я думав, це гра... Пам'ятаєте, гра була від... Хідетака Міядзакі про примару. Дівчинку та про примару. Блін, я так хотів в неї пограти, але вона тільки для PSVR. Чому ви не випустите її на ПК? Чому? Так хочеться пограти. Ну, якщо ти кажеш про Індію, в Індію. Індія — це варіант. Індія — це не комунізм. Це вже добре. Так, це варіант. Це я підтримую. І можливо навіть дешевше буде, ніж Китай. І тоді Китаю вафля буде. Уявіть, всі переносять все в Індію. Індія починає просто неймовірними якимись темпами збирати гроші, а Китай разом з Путіним просто смокче піструна. Оце топ. Пакистан, Індонезія. Так в Пакистані же так же Nike працює. Nike. В'єтнам теж. Це... Пакистан і В'єтнам, це ж, здається, таке, знаєте, більше про... про пошив взуття там. І все таке. Але так. Якщо вони розповсюдять це, типу, не в одній країні, а ось багатьох, це може спрацювати. Просто ви ж бачите, що породило нове зло. Так, ви ж бачите, що коїться. Коли ти віддаєш все в одну країну. От Франція дуже круті з цього, в цьому плані. Вони все собі будують. Типу. Є аутсорс, але вони кажуть, але ми повинні будувати і у себе таке ж саме. Щоб якщо що, типу, ми могли просто перенести виробництво до нас і все буде працювати так само. Франція, здається, єдина країна, яка так робить. Знову якісь аніме. Акіра Торіяма. Це той, хто Dragon Ball зробив. Є дослідження на основі освітлення з космосу. Так, на його основі Китаю не все так добре, як вони говорять. Це про Китай, ринок США та ЄС і все. Так, там же ж взагалі в них з економікою дуже великі проблеми. Вони ж теж пов'язані так само з США, як і США пов'язані з Китаєм. Там дуже все погано у Китаї. У мене друзі колись їздили туди працювати і кажуть, що там, типу, все місцями все, типу, дуже чудово і гарно. Але варто зайти кудись у провулок і все. Тому це така історія дуже така. Це як Росія, знаєте, вони кажуть, а в нас тут все, в нас тут ядерна зброя, в нас тут все. А на ділі може бути нічого немає. Sandland, get ready to become an unlikely hero in an adventure where you don't need to be human to save humanity. That's coming from Bandai Namco, and we're excited to see more of it soon. Independent games are such an important part of the industry, and one thing that's very important to us at Summer Game Fest is supporting those creators as well. After the live show, stay tuned for Day of the Devs from I'm 8-Bit and Double Fine with some incredible indie game reveals. Now, one of the biggest independent publishers is Annapurna Interactive. And later this month, as part of Summer Game Fest, they'll be revealing a number of ambitious new projects. Let's see how many you can figure out in this little tease. Якісь жахи. Оця гра про кота мені взагалі не зайшла. Просто якась маячня.
для одноклітинних. Без образ кому сподобалося, але не знаю. О, це крута гра. Це не крута гра. I wonder what that was at the end. We'll find out later this month. All right, next we're stepping into the world of Throne and Liberty, a free-to-play PC and console MMORPG from NCSoft and Amazon Games with an always-changing environment, massive scale, PvPvE, and the ability to transform into creatures to battle across land, sea, and air. Here's a look at Throne and Liberty. Our guiding star has shattered. ММО якесь. Shards scattered across the world. Це щось таке. Lineage 3. An ancient evil searches for these lost fragments, destroying anything in their path. You must find them. Harness their power and put down this threat once and for all. А вже ж. Топором ти демона такого вбив. Ці рендери якісь дуже дешеві. Титрові. Оці. Дуже дешево виглядають. Але так гра виглядає непогано. Замість маунтів перетворюєшся в птах. Чергова ММО, яка знову провалиться, бо є World of Warcraft та Final Fantasy 14. Нічому вони не вчаться. Looks great. I also want to say hello to everybody watching on Steam right now. I'm sorry we don't have any free Steam decks for you right now, but on June 19th, Steam Next Fest does return, giving fans a chance to try out hundreds of new in-development games. One of them is the free-to-play medieval fantasy sword-fighting game Warhaven from Nexon, which lets you transform into supernatural immortals. Here's a new look. Так, щось там YouTube знову це. Nexon, це, здається, теж Китай. Ще чи це те ж саме? Я пам'ятаю, була гра. Як же вона звалася, блін? Там, типу, ти... Це спочатку була стратегія. Вибачте, а де інша? Була стратегія. Там були люди, орки. Якась фіолетова така фігня ще була. Як же вона називалась? Kingdom. Потім вони, коротше, зробили з цієї гри ММО, але вона так і не вийшла, мені здається.
Стратегія просто топова була. Це, типу, на рівні Warcraft 3 була стратегія. Я зараз забув, я не пам'ятаю. Pilgrims, summer is coming, and with it, a lot of cool stuff will make its way to Dying Light Tuesday Human. Get ready for darker, more dangerous nights and roaming volatiles, complete with improved parkour, rolling out with the next update in June. Then, right after that, we'll kick off an event season like you have never seen before. Trust me, for one of them, you will want to get your butt barbed wired. Very soon, you will get the deadliest summers to date. Hello. Оце не дивна гра буде. Кажуть, що в ній немає сенсу. Ти просто бігаєш та збираєш яблука, типу. Незрозуміла гра. О, це топова гра. Так, щось від Xbox. Покажу. Welcome back to Summer Game Fest. Isn't that great, by the way? Знаєте, не так багато реклами. Is going to feature playable Ripperoo and Engine. Neo Cortex's Ви помітили, що right-hand не guy так in багато, season як, one. Now, як it's time очікували. to change the topic and descend into madness. Joining me is a guy who was last on stage at the Game Awards 2021 to announce Alan Wake 2. He's come all the way from Finland. Please welcome from Remedy, Sam Lake. Людина, легенда, Сем Лейк. Топовий чувак. Good to see you. Looking dapper as always. Thank you. Thank you. Well, we are so excited because when you announced Alan Wake at the Game, or Alan Wake 2 at the Game Awards, you said 2023. Like we are a in boss. 2023. It's coming this October, and Теж we are so ностальгія. excited about this, Sam. I know it's been a long time coming for Ці fans люди, and це for вампіри, я you. вам кажу. 13 years since the first Вони Alan всі, Wake. коротше, So tell us a bit about what збираються can we десь expect in the ввечері та It's been потім quite a journey, yes. п'ють кров Alan Wake 2 is Remedy's дитини. first survival horror game. We have two playable characters. It's a 50-50 split between them. They are on their own Так, там буде separate дві terrifying сюжетні journeys лінії. Ти through можеш грати two за different Сема, worlds, ой, за and Алана, yet та можеш it's грати all за ось цю connected. дівчину. And the player gets to І ти можеш, switch коротше between кажучи, them як завгодно at given проходити points ці дві in сюжетні the лінії, story як я зрозумів. as they choose. Yeah, we saw obviously І вони the там PlayStation event поєднуються you якось. revealed Saga, the second character. Tell us a bit about her. She's in Bright Falls, and she's sort of living a narrative that Alan has written. Is that right? Well, that's a good question to ask going into this. So yes, we have Alan Wake, our title character, of course, trying to escape from the nightmare dimension of the dark place. And then we have Saga, our new hero, FBI agent, coming to the Pacific Northwest small town of Bright Falls, together with her partner, Alex Casey. Я, до речі, скачав собі зараз першого Алана Вейка. Я в нього ніколи не грав. They are coming to investigate Control — це a просто series одна of з моїх... ritualistic Це просто відкриття murders. цього року для мене. Я її And very пропустив, quickly, але цього року the я просто був investigation вражений. turns into a nightmare when they discover pages of a horror story. Maybe written by a certain missing writer. By the initials AAW. And this horror story starts to come true.
А ви бачите, як назва Alan Wake зараз, от коли покажуть, подивіться, як вона дивно там в кінці, коротше кажучи, розпливається. Yeah, we go into the experience Це playing щось as значить чи ні? Saga, and it's a sequel, but it's also a standalone experience. We are not expecting Контрол не сподобався. everybody Мені to не do сподобалося, вона homework її if двічі they намагався have її not played пройти. the original Вон, game. бачите, як двійка This can be розпливається? enjoyed Що as це is. значить? Saga doesn't know anything about the lore, about the supernatural Щось in це this world. значить, блін. She will be Це, going можливо, in типу, very quickly. She has промінь to від learn to ліхтарика. survive. And with that, all the players will be on that journey with Мені her. контрол з третього разу зайшла. And then we open up А ні, the бачите, всі experience літери so типу, that пливуть. you can hop to play Alan Wake Це щось in the значить, я dark вам кажу, place as he's IAN, trying to find his way out. двійка, And you can keep on AN. playing as Saga in the Хтось Pacific потім скаже, Northwest що as це щось the значить, розберуть і investigation скажуть, що goes це on. якась And you прихована are free фігня. to switch Ну, ще between them. двійка There are пливе. a lot of connection points Можливо, in можливо. many surprising ways, but there is no right way to play through this. You can choose. You can go on as Alan all the way close to the end, or as Saga, or you can keep hopping between these two sides of it. Так, він каже, що можна просто сісти та з Алана пройти всю сюжетку, типу, а можна стрибати між двома героями та проходити їхні сюжетні лінії. Окремо. Цікаво. Мені подобається, бо інколи тобі, типу, Yeah, raw gameplay for the first time ever. ти втомлюєшся грати за одного персонажа. From the experience. They're hyped, Sam. They're ready for it. So tell us, what are we going to see? Не думаю. Supernatural forces of darkness have brought the murder victim, in this case, back to life as a monster. And Saga is outside Bright Falls at Cauldron Lake, trying to find him and stop him. Okay, with that, let's take a look at raw, unedited gameplay from О, Alan Wake 2. нарешті, геймплей. Чуваки, все, тихо, тихо. Геймплей. Так, бачимо меню справа знизу. Сервіс пістол. Ліхтарик знову є. Дуже схоже на Resident Evil. Візуально я маю на увазі, це чудово. Цей рушій, це ж з контрола рушій, він просто неймовірний. Фізика тут просто топіч. Sounds like somebody's home. Сори 90 все ближче. І зараз це FBI, open up! Пам'ятаєте це відео? Реально дуже складно. І плакат з оленями. Так. А в неї що, немає такого ліхтаря? Вони ж світла бояться. Є нормально. Бем! Мені подобається. Це з геймпаду дуже прикольно грається. Графічно моя повага. Все круто. Я сподіваюся, це все можна, коротше кажучи, типу, пхати ногами, воно все падає. Оце все навколишнє середовище. Бо рушій дозволяє. О май.
text on the heart is clearer now. Legible. What the... I knew it would be here. Like I saw it in a dream. А покажуть за Алана тепер? I'm glad you're on this case with me, Anderson. Це я люблю. Killer left А a ні, це трейлер. Я думав, за Алана покажуть. It's for us. We were all trapped in a horror story. The horror story wanted us dead. There's something I'm forgetting. Something important. Something's not right! Олені, а не брат. Чесно, контрол схоже трохи. A long time coming, but Alan Wake 2 looks incredible. Thank you to Sam and Remedy for that first look at gameplay. Now let's get a first look at the co-op campaign of Warhammer Space Marine 2 from Saber and Focus. Ой. Оце помийка від цей... Коротше кажучи, це ми не купуємо, друзі. They engaged us on 2 planets, Avarax and Kadaku. I'll be straight with you, Titus. I have my reservations about your reinstatement. There could be questions. Це смітник. No, Captain. І ви почули, як він не сказав, хто розробник? Видавець Фокус, а розробник це ж ці. Оукет. Чи Сейбер в Петербурзі. Не пам'ятаю, хтось з них, коротше, це російська гра. Скільки грошей туди закинуто, боже. Open the gates. Треба конкурувати, треба свої грати. Бо це, бачите, це Gears of War просто. Це новий Gears of War. Saber це взагалі Сполучені Штати. Але цю гру роблять росіяни. Це я точно знаю. Saber – це компанія США, яка має офіси по всьому світу. В Петербурзі у нас є офіси, так, пишуть, що в Україні є офіси. А що Allcat роблять? Вони ж там теж з Warhammer якусь тактичну стратегію роблять. Warhammer... Коротше, навіть не хочу починати. Реально. Правда. Коротше, до Вархаммеру дуже уважно останнім часом треба, бо дуже багато Росії віддали на розробку ігор. Дякую. Як можна працювати з Росією, коли вони роблять це? Як можна в них взагалі щось купувати? Якось щось з ними робити, типу, співпрацювати. Взагалі розмовляти з ними. Я не розумію. Джон Карпентер, Карпентер. Знов Фокус і знов Сейбер. Да ви що, знущаєтесь? Джон Вейн. Так, було цікаво, було. Алан Вейка показав. А пікселі доволі гарні були, там все повинніш. Знову Фокус і знову Сейбер. Це ж ці просто State of Decay. Так? Джон Карпентер, що?
Хто розробник? Яка Saber розробляється? Ну, це нам доведеться з вами з'ясувати, друзі. Бо щось мені підказує, що коли фокус видає гру, то це, скоріш за все, російська гра. Тут хоч музика йде більш-менш. Ну це черговий Left 4 Dead. Скільки можна? Токсик команда якась. Джор Карпентер. Чувак навіть взагалі, дід взагалі навіть не розуміє. Про що? Можна ми там розробимо гру, ваше ім'я? Беріть ім'я. Гроші, скільки там мільйонів, давайте. І використовуйте ім'я. Ось так от. Ось така колаборація. О! Baldur's Gate це мій претендент на гру року. Команда просто неймовірних людей над цим працює. Це гіки, це справжні... Ларіан — це просто, я не знаю, мої улюблені розробники ever. Це такі старі Blizzard. Просто неймовірна праця над грою, я не знаю. Баха Різна декілька місяців тому Тоталвар вернули російську локалізацію. Ну, я ж кажу, Баха Різна. Залежить від розробників. A mad dog understands the yank of the leash and the hand of its master, but it cannot be an equal. You can be my equal. There's an old wisdom. A brittle alliance can never be mended. It can only break. I want to lead this city to glory, not scorch its earth. Friends, allies, to my side. Let us usher in a new dawn. Вже бачили, як люди почали нити, що місто Балдур переробили не так, як їм хотілося. Люди завжди всім незадоволені. Що ти їм не дай, все не так. It isn't you I answer to, Gortash. Oh my. Baldur's Gate 3 is on track, Sven tells me still, for the end Це of гра August. року буде Can't wait to check that 100%, out. All мені right. здається. This fall, Дуже, Marvel Games там and просто Insomniac are складність set to bring розробки Spider-Man дуже 2 висока. exclusively Я ж to казав, PlayStation що 5. Спайдермен буде. Sounds like you guys are a little hyped, so to tell us more is Brian Intihar, game director at Insomniac. Brian, thanks for coming by. I know you guys are deep in development. First of all, it looks like we have some fancy art behind us. Is this the box? This is the box art. This is, you know, this is it. Here it is. I mean, it has 2 on the box for a reason, because this game features 2 Spider-Men, so we're really excited about it. Absolutely. Peter and Miles, we're so excited about this experience that you guys are doing with these sort of 2 characters. We saw some great gameplay at the PlayStation Showcase, but I want to talk about the 2 villains, I think, in the game. There may be more. There are more. There are more out there, I 2 promise. main ones, but we have some new art to show of, we obviously, Craven, we got the reveal at the PlayStation event. So tell us a bit about him and how he's Craven's very different from any character we've done. He's not, he's not powered by magic or, tech. He's just the best hunter in the world, and he's coming to New York for his greatest hunt. And what's better than all of the Marvel characters that live in New York City? So Peter, Miles, and others, he's on the hunt. And others, ... Yes, yes. But Venom also, obviously, це буде, коротше кажучи, правильний this сиквел. whole story, as we saw in the gameplay. There you go. Good reaction to the art. I'm glad you're happy. I don't know how much you're going to tell us about Venom. Is this, can you tell, is this an Osborn Venom? Can you tell us, what's the origin of Eddie Brock Venom? Or? It is not Eddie Brock. Okay. It is not Eddie Brock. Okay. Our goal was to tell an original story, something you haven't seen in the comics or the movies yet. Obviously, we love Venom for a reason. All those things you love about the character are going to be there, but how the story plays out, Дуже хотілося. who is Venom, you have to play the game to see how it Якусь Нір Автомата 2.
Okay. Новому That's рушії. a bit of a tease. На Now, Unreal 5. obviously, the symbiote is це a big було б part of топ. the gameplay, and one of the things I think we were all struck with the footage that you showed at the PlayStation Showcase was, how that is going to really impact the gameplay when you're playing as, Peter. So tell us a bit about that and how, the gameplay is going to be dramatically different. Yeah, I mean, I think you saw це in зрозуміло just вже з the цією raw грою. power, the strength, and even the transformation of Я вже знаю, що Peter's буде за moves сюжет in навіть. that gameplay reveal. Yeah. We call him the acrobatic Який був improviser, him Спайдермен, and другий Miles, чи but третій, you can коли tell there's a Пітера lot more почав strength, a lot поглинати more raw Веном, power, aggression, він which we saw стає both типу in the moves агресивним і and так how далі. Peter talks. So Потім it's щось not just what трапляється happens in the драматично, gameplay, він it's what когось happens, how the story plays вб'є out. або щось там Interesting. зробить, Affects і him він as well. такий, I mean, типу, you ні, saw не some of that, потрібен yeah. мені Веном. There's much more of that І вони journey when б'ються you play the проти game. Венома. And I know the journey is also more expansive. You've got Queens, Brooklyn, so even more of sort of Yeah, city I mean, the city right? is pretty much doubled in size. So it's Manhattan, Queens, Brooklyn, А and Майлз then такий, being я able to use the допоможу web wings тобі, to traverse at Пітер, speeds way faster than they were before. подолати цей is тягар. really awesome. Він буде намагатися його Hugely переконати ambitious в game чомусь, you а в guys нього have been нічого не building вийде. over the past few years. We saw at the PlayStation Ну, event, буде тітка Мей. it said at the Це end, я fall пограв би. 2023, and I think, we're like getting close to that. Are you guys feeling confident that you're going to make it this fall? Jeff, I know you like exclusives. Yes. And I can promise you we are very confident what we're going to tell you right now. Oh. Yeah. Okay. Yeah. Let's take a look. О май гад! О май гад! Зараз скажу дату релізу. Хочу 2023, це вже Nailing it. пише. October 20th, Spider-Man 2, exclusively for PlayStation 5. Got it. Awesome. Well, Brian, thanks so much for Thank you stopping very by. much. I know you got a lot of work to do. Wrapping up the game, but we'll check it out in October. Thanks, Brian. We got our date. All right. Now let's take a look at Pal World, a multiplayer open-world survival crafting game where you can befriend and collect mysterious creatures called Pal, who can also fight. In other words, it's kind of like Pokemon with guns. And then we're going to look at the Land of the Morning Light, a new expansion to Black Desert Online, which recreates the mythical folktales from Korea's Joseon Dynasty, and some huge Що не bosses too. зарелізили так бездар? Та спитаю Брайана. Так, це що? Pal World. Презентацію Sony? Я думаю, так. Sony лідер на консольному ринку. Sony дуже розумно придбали собі студії. Дуже розумно. Дуже вчасно. Продовжують це робити, до речі. А Microsoft трішечки втикає. Це щось Pokemon Zelda, так. Як сказав Джеф Кіллі, це покемони зі зброєю. Можна буде гаситися. Це ж... Це чергова ММО. Ще й на Unreal 4, здається. Підвантажувалось. Ну так це вже не може. В Варкрафті моби підвантажуються перед носом. Досі. Black Desert. Our story is more than what hobbits and elves know. It is time we told it ourselves. With hammer and axe we mine and sculpt. Across Middle-earth, delving for riches,
Ні, гра про гномів майнерів у нас вже є. Море. Оце цікаво, до речі. Бо з Володаря Перснів давно вже нічого не виходило. Це ще до Володаря Перснів буде історія, як Морія, як занепад Морії відбувався, здається. Було б цікаво. It's time we took back our home. Ти не прийдеш, це тут було? А вже ж. You shall not pass. Microsoft щось покажуть нам чи ні? Чи вони чекають на свою презентацію? Я б показав щось. All right, now we're going to look at an exciting new mobile game from a legendary franchise. Legendary franchise. iOS і Android. Фіналка. Ще й 7-ма фіналка. Коротше, фіналка на iOS, так? Все. Якась оновлена, з оновленими текстурами. Стоп. Це всі фіналки. А, ні. Ні, це 7. Блін, скільки вже десятиліть існує JRPG як жанр, він не змінюється взагалі. Ви помітили? Просто взагалі не змінюється. І працює, і заробляє купу грошей. Це японці. Pre-registration for Final Fantasy VII Ever Crisis has just started, and users will have the chance to participate in an upcoming closed beta test. Now, speaking of Final Fantasy... фіналки вийшов доволі класний. No. Today, during Summer Game Fest, DoorDash has your back. You can get a free burrito when you order from Taco Bell using the code GameFest. Plus, get the chance to win a Final Fantasy XVI prize pack. DoorDash, stay in your game. Yep, we got you. All right. Now here's a look at a game we debuted last year at TGA. Banishers Ghosts of New Eden, the story of two ghost hunters in the haunted wilds of North America. Знову? Ви знущаєтесь? Life to the living. Death to the Блін, dead. скільки ігор Don't Not, це... Don't Not, це ж Росія теж? We are banishers. Ні, Don't Not, це We end Франція. suffering for those who live. Ще нічого не плутаю. We bring closure to those who don't. I want us back, Red. I want revenge on what killed me. I want to live. Що Фокус? Блін, скільки грошей Фокус заробить цього року? Це жесть. As the man says, we face a choice, simple and awful. I banish you. А, це гра, це про... Примат, пам'ятаю. Do we kill? To be together again. Or do we part forever? Ні, ну шутери, типу. А тут просто ти йдеш і в тебе постійно одна і та ж механіка. Шутери еволюціонують. Візьміть той же.
Focus don't nod. Don't nod. Так, французька. Ага, дякую. それで今回の指令はあなた好みの単純な力仕事です。 Та в мене ж є свій список, я ж в Телеграмі у нас є список всіх розробників. Постійно оновлюю. Тому я туди додаю постійно. Щось новий розробник, я його додаю. Перевіряю країну і додаю. Щоб випадково не купити щось російське. Іноді це дуже важко перевірити, що компанія є російською насправді. お前らも今回り右すりゃ無事に帰れる。さもなきゃこれから起きることは全部お前らの選んだ結果だ。 Це що, нова як тут якась? Це Чи це якийсь спін-офф? Ні, це не лайк. 俺に名はない。 Like a Dragon інший головний персонаж. А, Like a Dragon Gaiden якийсь. Фіга. Дивно. Неочікувано. Good morning, Stanley. It is 7:32 a.m. I hope you have a productive day. Ніколи не розумів цю гру. Change username to just Stan. Adjusting morning wake up. Отакі ігри я люблю. Знаєте, коли ти, типу, Basic capsule 12, come in. You there, хочеш Stan? почилити. Green across the board. Looks like we're good. Приходиш собі, сів, навушники Definitely a leak here, Tim. і просто кайф. How long has it been now? У Якудзі, до речі, дуже крутий сюжет. Як би це дивно не казав, не здавалось. What sort of operation are they running down here? У всіх частинах Якудзі. He shouldn't be here. Someone there? Він доволі This жорсткий. doesn't make sense. Someone else down here? No. Це щось цікаве. Це якась інді, але дуже цікаве. Under the Waves. Окей. Це ж зараз у Стімі з'явиться сторінка з усіма всіма релізами, можна було додати всі до бажаного. Next, Call of Duty. Well, there's a new Call of Duty coming this fall along with Warzone Mobile. Today we're going to give you the first ever look at Season 4 of Modern Warfare 2 Warzone launching next week. Себе гучніше не треба. Тут можна просто трансляцію тихіше. Including a medieval castle, a soccer stadium, and an abandoned zoo. Хто ще грає ту Warzone? Блін, мільйони ж грають, насправді. Це ж сама найуспішніша гра зараз Warzone. Ніколи не розумів Battle Royale, просто взагалі не мій жанр. Я не розумів, як це можна грати взагалі, що в цьому цікаво. Ти, типу, ти не отримуєш... не знаю, як це сказати. В чому сенс? Це просто ти витрачаєш час свій. Ніякої мети немає. Ну, типу, отримав ти перше місце, окей. І тебе знову закидують у лобі, і ти знову це робиш. Ну, це якось не знаю. Не моє. Не розумію я цю тему. Season 4 next week.
Зайшла анімешна какаха. Ну, це ж не дивно. The iconic German automaker turned 75 years old today. And to celebrate their contributions in the automotive and gaming space, and we've all raced a 911 in some point at a game, Xbox has teamed up with Porsche for a limited edition run of 75 consoles inspired by 6 famous Porsche race cars. And I'm thrilled to debut the first design here today inspired by the Porsche 963 that's racing this weekend at the 100th running of the 24 Hours of Le Mans. Let's take a look. Ось вам реклама Microsoft. Знов дивне рішення від Microsoft, чесно кажучи. Ну кому воно треба, типу? Що це? Що це за якісь переводи, якісь кольори консолей? Люди ж будуть просто купувати це, бо виглядає прикольно, а не тому, що це Porsche. А, це із-за моторспорт нової, ти думаєш? Make sure to stay tuned for the Porsche and Xbox social channels for additional opportunities to get your hands Знову ж on таки, не these знаю. Виглядає, до речі, consoles. прикольно. All right. Next. Phoenix Labs are building the next great entry into the cozy farm sim genre. We all like a cozy game inspired by classics like Animal Crossing and Stardew Valley. Previously announced for Nintendo Switch, there's now some exciting news for PC players too. Let's take a look at Fate Farm. Dear friend, life in Azoria's been treating me well. Days pass Скільки намагаються вже зробити клон Animal Crossing, і ніколи не вдається, бо треба бути японцем, мабуть, щоб зробити таку гру. Це теж для дітей. Тусити там. Where magic comes to meet us. As long as we're prepared, we can face anything. Це, знаєте, ігри, які несуть добро. Вони ж мають існувати у такий час, як зараз. Бо всюди оце жорстокість. We promised variety. There it is. Fate Farm and Mortal Kombat in the same show. Only at Summer Game Fest. Now, please welcome Ben Brode, Chief Development Officer and flannel enthusiast at Second Dinner, the developers behind the popular collectible card game Marvel Snap. What's up, Ben? Блін, треба, коротше кажучи, цей не Marvel Snap, а Marvel Midnight Suns пограти, нарешті. Бо я її придбав, пограв, мені сподобалось, а потім якось щось там вийшло і як завжди. Some new game modes, yeah. Yeah, new game. Is that a segue, Ben? Certainly, yeah. I'm excited to announce Marvel Snap's biggest update ever. We have a new game mode coming next week. It's Conquest mode. It's a great way to get a super competitive experience and some exciting new rewards. But you don't have to wait till next week. If you haven't До речі, кажуть, що це непогана карткова гра. All right, Ben. I love the enthusiasm. Стільників на П. Випадають Пепа Піг по акції за 700 гривень. Та ціни PlayStation це взагалі інша якась, інший вид. So listen, I am incredible at card games, so I often win. But some people. В них немає регіональної політики щодо України. Це погано. Some people lose. Yeah. Fair. And I like to think it's because they suck. No offense, Jeff. But sometimes it's because they might just be a little bit unlucky. Cue the tape. Oh, snap. Okay, I don't have an ideal hand of cards here, but that's fine. I'll see what I draw in future. Це якийсь відомий, типу, стрімер карткових ігор. Each player destroys their deck. Okay, I guess I will work with what I have. I'll play Medusa on location number 2. She gets +2 power
And let's see the next location. Clover Dangerfield has a 25% chance of destroying your cow. Okay, well, I mean, 25% isn't that bad. And it's gone. Okay, well, I have some powerful cards in my hand, so I can just wait. Let's see the next location. The Big Barn. Players cannot play 4, 5, or 6 cost cows. You gotta be kidding me. Also, if you don't play a card this turn, you have 0 friends. No, you're just being mean. До речі, це цікава гра. Я грав в неї. Вона прикольно грається. Still to come, we're going to look at Immortals Цікава and карткова Avium гра, from the дійсно. Originals and Ascendant, and the world premiere first look at Chapter 4, Season 3 of Fortnite Wilds. Now, if you're looking for the smartest way to level up your gaming this summer, compare top credit cards side by side with NerdWallet and start maximizing your cashback rewards on everything from Wi-Fi to headsets. Now, here's a look at King Arthur Legends Rise, a new cross-platform UV5 game for mobile and PC, a Fantasy Squad RPG adventure that is available to pre-register today. Колда коштував 500, а коли додавали гривні, став коштувати 2000. Бо нас перенесли в інший регіон. І не врахували, типу, що ми... Хоча інший регіон, але ціни там повинні бути такі, як були. Це Activision Blizzard, це треба... Треба просто волати з усіх, типу... З усіх сил, щоб вони щось почули. Великі блогери, я ще, на жаль, не великий блогер. Але колись я буду мати вплив. І що це було? Я зрозумів, це оцей шмат презентації, коли, типу, показують якусь фігню, а потім буде, типу, така тиша і останній великий реліз. Це що з Лолу, так? Чи ні? Чи це гра від колишніх розробників LoL? Як же вона? Мене ще запросили на бета-тест вони. Як вона називається? Ні, це не вона. Wayfinder. Це не вона. Ну, це черговий якийсь, типу... LOL тільки збоку. А цей фестиваль, він випадково не від Epic Games спонсорується. Бо вони якось дуже так натякають на те, що багато чого з Epic Games тут. Activision придбає Microsoft, і всі їх ігри будуть в геймпасі за 190 гривень. Не будуть. Дякую за те, що ти робиш, продовжуй тому ж дусі, пишу, поки транслюха не закінчилась. За тим дюною окремо дякую. Дякую, друже, дякую, велике дякую тобі. Дуже приємно. В геймпасі нічого не буде. Ексклюзиви туди не підуть. Хоча... Ну ніякі типу Діабло там не з'являться ніколи, ви ж розумієте. Як, скоріш за все, і Warzone. Парадокс. Щось від парадоксу. Стартрек. Our fleet is cautiously entering hostile territory. And the crew is standing by in case they want contact. Ну, схоже було на Стартрек, на корабель зі Стартрек.
Взагалі парадокс, така компанія. І досі роблять стратегії. Так, стратежка по Стартреку. Hey there, Summer Game Fest 2023. It's Will Arnett here. Yeah. Right? My buddy Anthony Mackie and I have been working on this for some time now. We're really excited to share with you Twisted Metal, which is streaming only on Peacock starting July 27th. And I'm very excited to share a sneak peek of the character of Sweet Tooth, who I had the pleasure of voicing. Hope you enjoy it. Check it out. Нова Twisted Metal. А, це фільм. Мені здається, головний герой тут взагалі не цей. Well, aren't we a tall glass of water? Me? I'm more of a Hawaiian punch. I'm guessing you don't fight much outside of your car now, do you? Look, clown, I don't need 4 wheels to kick your ass. Any chance we get this back in the cars? How about a little kill music? She had dumps like a truck. Я That's like what? вже бачу, що це буде фейл. Like it when the beat go? Baby, let your booty go. Girl, you want to show? The thong, the thong, thong, thong. Do you love the silver-haired god? Then don't lie to me. Yeah, man. Look, I listened to Unleash the Dragon so many times the disc broke. I'm not a liar. But you said you were coming to my show, and then you shot at me. It was a misunderstanding. I've been getting shot at ever since I can remember. It's a forced habit, I guess. Sounds like you have trust issues. Мачня якась, вибачте, але я не знаю, я аж завис. Who hasn't dreamt of duplicating oneself in order to multitask? This new hack and slash game with a tactical twist allows you to do just that. Brought to you from France, here's the world premiere reveal trailer What of the hell the was Time that? Shift Warrior, coming later this year to PC. Goddess of Time. Серіал, здається. Series було написано, це серіал, значить. I'm here again. That's another me. I look good. I rewind. I begin again, but with another me to fight with. You're coming with me. Окей. You're not the only one who can be in multiple places at once. Чому мене, типу, інді ігри I will become legion. тішать більше, ніж AAA? Що трапилося з індустрією? Onwards. I can feel that there are more. Бо якісь нові фішки, нові механіки. Роздвоєння, розстроєння персонажів, типу. Very cool independent game. All right, next up is a brand new IP from Ascendant Studios. A single player first person magic shooter як завжди, конвейерну фігню. It's fast and fluid. It's an FPS in a fantasy setting. Так, ну це, коротше, начебто щось цікаве. Оці Immortals of Aveum. Але хз. Може бути наступним Forspoken'ом таким, знаєте. Super high production value, spectacular gameplay. Tell us about the guy you play. You're the main character, Jack, right? Багато дрібніші компанії дають більше профіту, ніж одна, але дуже велика. В них просто, розумієте, там сидять люди, які дійсно хочуть зробити щось таке passionate, як це українською. Таке от натхненне щось. Просто, що їм буде подобатись грати. А не просто, щоб там зробити наступну колду, якусь, якийсь Battle Royale, ще щось. Пристрасне.
time of intense trauma, he summons Так, the power з to control пристрастю вони magic, це роблять. becomes part of the Immortals, which is like the elite Navy SEAL squad of this world called Avium, and they are in the middle of an everwar fighting for the Не те, control щоб of для magic. душі, ви розумієте? От вийшла Хейдес, наприклад, це ж теж Інді, вона заробила купу грошей. Інді може заробляти купу грошей, це ж не... Одне не заважає іншому. Коли великі розробники, коли великі компанії перестали імпровізувати, коли вони перестали робити щось confronting Sandrak directly, who is the top ризиковане, скажімо так. and trying to end the Everwar. And it's taking place in like one of the most badass levels of a video game I've seen. We're battling on top of От, наприклад, окей, Redfall вийшла, провалилася, але вони щось спробували нове для себе. Аркейн. Мені подобається Аркейн. Аркейн крута компанія. Є помилки, а вже ж, є провальні ігри, це все розумію, типу. Але зовсім без експериментів, зовсім без нового чогось, ну це вже в печінках. Ну це ж менеджерів понаймали. Ефективно. Гроші. Ну це може, ось ця гра, до речі, може щось EA трішечки підніметься з колін. Бо щось в них, крім Апексу, нічого не працює, як то кажуть. Хоча оцей новий Star Wars... Ні, у EA, здається, все більш-менш нормально. Це Ubisoft там на грані зникнення. Олександр, вітаю. Вітаю, дякую за підписку. Epic. God of War вайби. Це тільки що там текстура пролетіла крізь дерево, чи це мені здалося? Дуже нагадує Destiny, чесно кажучи. Ubisoft запустив серії героїв. Ой, з героями взагалі проблемка в нас. Половина росіяни роблять. Ubisoft взагалі не розумію, чим займаюся зараз. Купа ігор з асасінів, але що з них вийде, не розумію. Нове, ну блін, дайте нам щось нове, ну нове, ну зовсім нове. Типу. Можна? Цікаве нове щось, а не клон якоїсь гри чергової. Я ж кажу, AAA компанії, вони... Щось пішло не так колись. Колись щось пішло не так, типу, і всі почали просто стагнувати. Брейкпойнт на кращою грою, ну, знаєте, це ж кожного свій смак, типу, хтось полюбляє ігри Ubisoft, хтось не полюбляє. Мені, наприклад, подобається Valhalla дуже. Чудова гра. Now, one game that constantly reinvents itself is Fortnite. And tomorrow, Chapter 4 Season 3 Wilds launches. And today, Summer Game Fest is debuting the cinematic trailer to preview the season. The center of the island has collapsed, revealing a vast, hidden jungle with ancient secrets to discover. And of course, there's a whole new Battle Pass lineup where you can unleash the power, yes, of Cybertron. Here we go. Здається, зараз тривога буде. Літаки вже біля Каспію. Може будуть пуски ракет зараз.
Ні, Rockstar зроблять чудову гру. Я чув, що там буде знов революція, тому чекаємо. Чекаємо. GTA 5, 6, так. Це буде чудова гра. Ну що це таке? Що це таке? Блін, Fortnite це така фан-база просто неймовірна. Стільки грошей заробляють. Діти в це грають, та й дорослі грають. Platinum Games – одна з моїх найулюбленіших компаній взагалі. Найкращі слешери роблять. Ну і не тільки слешери. Та ж Nier Automata, Bayonetta, Astral Chain. Та в них немає поганих ігор. Окрім тієї, що вони хотіли зробити якусь там помийку донатну. Помийка є таке слово? Ні. Смітник. Донатний смітник. І вона провалилася. А решта ігор у Platinum Games все чудово. Немає поганих ігор у них. Fortnite Wilds launches tomorrow. Well, finally, guys, it's time to get to our grand finale. Я сподіваюся, що буде фінал, типу, без тривоги. Я ще поїм, і тоді можна тривогу, я піду у сховище. Дякую, thank you very much indeed. Так, що за сюрприз? Давай. The RPG genre with its iconic characters and rich storytelling. And I want to thank them for this trailer for one of gaming's most anticipated upcoming releases. The rumors were true. We're still here at the scene of this terrible disaster caused by a massive tornado which swept through sectors 0, 1 and 2. Типу, в чому сюрприз, я таке не зрозумів. Всі ж знали, що буде друга фіналка, типу, продовження 7-ї. Типу, в чому сюрприз? Джеф. Just look at it all. It's so green. Even after everything we've done to it, it's still going strong. It may look that way, but in reality, it's barely hanging on. Was wondering, what's Cloud been Так, вона те, що не окупилася, вона просто там просто якийсь треш був. Я не знаю, на що вони це зробили. Це хтось просто з батогом біля них стояв, типу, мені здається. Просто кошмар. Ні, кошмар нема такого слова. Жах, просто жах. Вони це все ще русизми прокатують у рота мого. Shadows of the man, I believe he called them. Sephiroth was in Midgard. We fought him. Це чудова гра, я ж нічого не кажу. Але було б круто, якби вони зробили одразу всю гру. Типу, як 7-ма фіналка і була. Вони її розбили на декілька частин. Здається, це не останнє. Ну, з іншого боку, такий масштаб неможливо зробити за той термін, типу. І фіналка чудова гра. З сюжетної точки зору вона просто кайф. Ось, а от геймплейно вона дуже багатьом не зайде. Бо JRPG це такий жанр, знаєте. Ну хто зараз у 2023 році може витратити там 120 годин на те, щоб пройти гру? Ну це просто, ну я не знаю. Особливо, коли тобі вже там за 30, як мені. Які 120 годин? Ви що, з глузду з'їхали?
say she's a monster, that she can peer inside you, into the very depths of your soul. Мені вже 35, чуваки. Those you hate, those you fear, those you love. You murdered my dad. You burned my village. You know that I killed her. Виглядаєш молодше? Ну, це комплімент. Final Fantasy VII Rebirth. На 2 дисках. Це величезна гра, значить. Якщо на 2 блюреях, то 33. All right, that's going to do it for Summer Game Fest, our live showcase. But that is not the end of Summer Game Fest. Stay tuned this weekend for updates on many more games during SGF Play Days, a hands-on event for media here in Los Angeles, including Cyberpunk 2077, Phantom Liberty, as well as the Xbox and Bethesda showcase on Sunday. Right now, though, stay tuned for Day of the Devs from IM8bit and Double Я Fine, її which навіть не купував celebrates the на independent цей, game на culture Switch with собі. a number of new game Не reveals знаю. over the next Я hour. розумію, що це, типу, величезна гра, я не Later зможу this в summer on неї. August 22nd for Gamescom opening night live in Germany, and again in December when we come together here in Los Angeles to celebrate 10 years of the Game Awards. Thanks for watching, everyone. We'll see you soon. Чао. Чао, Джеф. І от зараз би такий, і ще один реліз. І бем, там. Геймплей Death Stranding 2. Оце був би бенгер. Так, це був сюрприз. Так от воно і працює, бачите. Ось таке в нас шоу, значить. Так, коротше, я переключаюсь на камеру, та... Що скажете? Що це було? Єдине, що мені сподобалося, це Alan Wake 2. Здається, і все. Ось. Ні, непогана була конфа. Презентації, непогано. Інді непогані були, давайте, типу, не цей. Непоганий. Ось. Але така жемчужина, я б сказав, це Alan Wake 2. Це дійсно якийсь такий цікавий next-gen проект. І знаючи Remedy, там буде цікавий сюжет. Sony бездарно зарелізли гру, це факт. Стратегія була по Стартреку одна. Так у Майків ось сьогодні у нас 8-11 числа ж буде ще один стрім у нас з презентацією Microsoft. Там все і буде через 3 дні. Тому тут нічого і не було. На що їм витрачати кошти. Це буде. Все буде. І ще PC Gaming Show буде, але там зазвичай нічого цікавого немає. Хоча інколи інді якісь показують. Ось, тому чекаємо ще 3 дні, побачимося вже на наступному стрімі тоді. Ось. Але так, навіть краще, от як ви пишете, кращі презентації Sony, мені здається. Такий вайб, знаєте, от немає якогось розчарування, типу, чи якогось я не був втомлений, дивлячись це шоу, типу. Не знаю, от якийсь такий вайб непоганий. Якось ми добре з вами посиділи, порозмовляли на різні теми, типу, я не знаю. Мені здається, чудовий стрім був сьогодні. Так, і очікування. Ну, я не знаю. Я очікував на Alan Wake, я його отримав, типу. Я очікував подивитися Mortal Kombat, я його отримав, типу. Все було. Все нормально, типу. Така нормальна презентація, нічого поганого в ній не було. Мені сподобалося. Більше плюс, ніж мінус. Ось. Тому, так, пойду я, коротше кажучи, поїм, друзі, бо я сьогодні ще не їв, якщо чесно. Ось. Тому
підписуйтесь на Брудну Стіну у Телеграмі. Зараз я вам дам посилання. Якщо вам не важко, підпишіться. Бо Брудна Стіна це ж не тільки в нас про цей. Ось вам посилання. Підписуйтесь. Це новини, коротше кажучи, якщо вам подобаються ігри, я думаю, вам сподобається і там. Ось там я намагаюсь кожного дня там щось робити. Ось. І так, друзі, спокійної вам ночі. Але цього не трапиться, бо ми вже знаємо, що літаки літять. Скоріше за все, скоро буде тривога. Не сидіть вдома, йдіть до укриття та будьте у безпеці, будь ласка. Бо я не хочу тут один потім сидіти на стрімі. Коротше. Все, дякую, друзі, за стрім. Всіх обійняв. Канал Брудної Стіни. Побачимось. Все, кінець стріму. Stop streaming, bitch!